Доброго дня, мене звати Вікторія, я багатодітна мама, у мене троє діток, це двоє дівчаток 7 років, вони двійняшки, і син 7 місяців йому. До війни я не працювала, я була у декретній відпустці. Наразі ми проживаємо в Київській області, в Бучанському районі, в своїй власній квартирі. Що відбувалося в той день, коли в ваше місто прийшла війна? Ми вдома спали, нам позвонили батьки і сказали, що почалася війна. Як змінилося ваше життя після 24 лютого? Життя змінилось кардинально, тому що ми всі сиділи вдома, боялись, дітки не ходили в школу, чоловік 2 місяці не ходив на роботу. Ми сиділи, дивились новини, читали, думали, що нам робити, чи виїжджати, чи залишатись, як краще, як безпечніше, чи випустять чоловіка. Ну, тобто, життя змінилось не таке, як раніше. Який був найстрашніший момент з початку війни? Найстрашніше було в березні, коли біля нас в Гатному впав снаряд, і я якраз стояла біля вікна, пила воду, в нас затрусилися вікна, я дуже злякалася, я не знала, що робити, запанікувала, але чоловік заспокоїв, і я прийшла в себе. Ким ви працювали до війни? Я працювала оператором комп'ютерного набору на фармацевтичній фірмі «Дельта Медика». Як реагували ваші діти? Діти, ну, вони зрозуміли, що щось не так, що почалась війна, але такого, щоб вони постійно плакали, істерили, боялись, то такого наче не було. Ми старалися зберігати спокій, і мені здається, це їм передавалось, і вони теж більш-менш були спокійні. Чи отримуєте ви державні пільги, якщо так, то скільки? Я отримую 860 гривень, це дитячі на сина, і 200 ми отримуємо, як багатодітна сім'я. А з чим вам найбільше потрібна допомога? Нам найбільше потрібна фінансова допомога, тому що долар виріс, ціни на продукти в магазині виросли, ціни на комунальні послуги виросли, а працює тільки чоловік, у нас сім'я з 5 чоловік, і тому потрібна фінансова допомога найбільше. Яким ви бачите майбутнє України? Ну, Україну я бачу незалежною, вільною і процвітаючою державою в майбутньому.